Вітаю, ви дивитесь СТН. Європейський Союз продовжив секторальні санкції проти Росії через агресію в Україні до 31 січня 2020 року. Йдеться про обмеження доступу певних російських банків і компаній до ринків капіталу в Євросоюзі, заборону на експорт і імпорт у торгівлі озброєннями, а також на експорт товарів подвійного призначення для військового використання. Крім того, обмежують доступ Росії до певних технологій і послуг, які можуть бути використані у видобуванні нафти і пошуку її покладів. Зняття цих санкцій можливе лише за умови повного виконання Мінських угод. На Донбасі бойовики знову застосували заборонене Мінськими угодами озброєння з мінометів калібру 120 та 82 міліметри. Проросійські окупанти вчора відкривали вогонь 5 разів біля Водяного, Травневого, Майорська, Новолуганська та Новозванівки. Ще понад десяток вогневих провокацій були з гранатометів, зенітних установок, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Унаслідок цих обстрілів учора троє наших захисників були поранені, ще один отримав бойове травмування. Сьогодні станом на 7 ранку на передовій поки тихо. Сльози на очах та довгоочікуваний випускний. 26 офіцерів Київського факультету Національної академії Нацгвардії України отримали свої дипломи та урочисто склали клятву випускника. Навчалися вони 4 роки, посилена військова підготовка та фахові предмети, аби зразково служити вітчизні. На випуску вони попрощалися з прапором академії, площею пройшлися урочистим маршем і традиційно підкинули фуражки та дали настанови першокурсникам. Майбутні командири уже через місяць поповнять лави військових частин та підрозділів Нацгвардії України. Це, до речі, перший випуск на Київському факультеті, який з 2017 року вже знаходиться у складі Національної академії Національної гвардії України. Настанова одна: хлопці, служіть так, щоб вам не було соромно, не було соромно за вас, і головне, щоб ваші підлеглі завжди казали, це справжній командир, він нас навчає, і нам є чому в нього вчитися. Емоції перевершені, вони зашкалюють. Коли ти нещодавно, буквально 2 дні назад, ти був ще курсантом, а тут за день, за міг воно все так міняється, воно перешкалюється, ну їх просто не передати. Це треба бути в цій формі, відчувати ці погони і чувствувати ці емоції. Чергове псевдозамінування в метро близько 10:15 через анонімний дзвінок про мінування станції Хрещатик та пересадку на Майдан Незалежності зачинили на вхід та вихід. У поліції ж повідомляють статистику, лише за 5 місяців цього року порушили майже 200 кримінальних проваджень за фактами неправдивих повідомлень про замінування від анонімних осіб. На Північному мосту кілька днів ремонтуватимуть проїжджу частину. «Київавтодор» проведе бетонування плити під проїжджою частиною, вкладе нову гідроізоляцію і асфальтобетон. Ремонт розпочнеться сьогодні о 9 вечора і триватиме до 25 червня у 2-й, 3-й смугах руху у напрямку Троєщини. А на частині вулиці Петлюри дорожники працюватимуть лише одну ніч. З 10 вечора сьогодні до 6 ранку суботи комунальники вкладатимуть верхній шар асфальту на ділянці між вулицею Саксаганського і бульваром Шевченка. Рух цією ділянкою вночі буде обмежений, тож у комунальні корпорації просять не паркувати автомобілі на узбіччі. Найдовший день року. На сьогодні припадає літнє сонцестояння. Точний час події – 18:55 за київським часом, а тривалість світлового дня сьогодні становитиме 16 годин 27 хвилин. Тож можна спробувати встигнути чи не всі заплановані справи. З давніх часів день сонцестояння для людей мав сакральний зміст. Вірили, якщо загадати цього дня бажання, воно неодмінно здійсниться. А після сонцестояння в народі кажуть, що сонце повертає на осінь. Та на практиці природа продовжує дивувати спекою. У столиці сьогодні, за прогнозами, до 33 тепла і є всі шанси повторити температурний рекорд цього дня в 1891 році, коли стовпчик термометра в Києві піднявся до 32,8 вище нуля. І, власне, це все, про що встигаємо розповісти. Більше новин вже о 13-й. До зустрічі!